Наймальовничіші куточки Рівненщини очима дітей незабаром зможуть побачити і усі охочі рівняни. Сьогодні стартував конкурс любительського фото «Я звідси родом», який буде тривати до 21 вересня. Показати красу свого краю через об'єктив фотокамери зможуть дітлахи віком від 6 до 17 років. Найкращі роботи отримають відзнаку. Кожен учасник отримує диплом учасника конкурсу. Краще 30 робіт увійдуть до фотовиставки, яка буде відкрита наприкінці вересня в Рівному. Також за рішенням членів журі, кращих 40 робіт, учасники, представники кращих 40 робіт отримують безкоштовну екскурсію туристичною Волинню. Ось і 5 учасників отримують цінні подарунки. Підтримує цьогоріч цей конкурс і іменитий фотометець Олександр Харват. Такі проекти стимулюють, надихають фотографів, не тільки професіоналів, а в даному випадку ми говоримо про молодих фотографів. Олександр Харват каже, подекуди ключем до успіху є лише одна фоторобота, що поєднує в собі натхнення фотографа, професійну наполегливість та експресію моменту. Тому з авторами найкращих світлин пообіцяв обов'язково попрацювати разом та провести ексклюзивну фотосесію найкрасивіших куточків їх малої батьківщини. Загалом, на думку обласних чиновників, подібний проєкт сприятиме туристичному розвитку краю, оскільки за допомогою світлин вчергове продемонструє неповторність та чарівність Рівненщини. Юлія Бублей, Віталій Годилко, випуск новин.